Швидкі привозять хворих цілими сім'ями. Таку коротку та сумну характеристику щодо COVID-19 на Дніпропетровщині навів генеральний директор Дніпропетровської обласної клінічної лікарні Мечникова Сергій Риженко на брифінгу 23 листопада. За його словами, коронавірус провокує появу тромбів, згустку крові утворюється у венах ніг, викликаючи тромбофлебіт. Судини головного мозку призводять до інсультів, серцю як наслідок до інфарктів. Найважча інфекція протікає у хворих з діабетом, через що ризик ускладнень підвищується в кілька разів. У багатьох пацієнтів надмірна вага призводить до порушення дихання і часто є причиною смерті. Сьогодні знаходиться в ковід-центрі 111 чоловік, із них 18 критичних больних, 5 длительно вентилюються на апаратах іскусної вентиляції легких, крайне тяжелі. Мы очень заинтересованы в помощи каждой организации, каждого фонда для того, чтобы спасать наших тяжелых пациентов.